Сегодня 4 ученика ждут меня в студии. Я с ними еще не знакома, но нас объединяет главное. Нас объединяет Хрючево. Хочу научиться готовить здоровую пищу. Здоровую пищу. Зараз ты, як навчишься готувати. Ой, кто пришел? Здравствуйте. А, ура, ура, Юля Висоцька. Дивіться, не дай Боже, щось ви не то ляпнете. Щось буде не так, голова з плеч. У вас все замечательно. Ну, все замечательно. Анжела, ну приготуй щось поїсти. Yes! Аплодисменты. Смотрите внимательно. У вас есть эта возможность понаблюдать за мастером. А ну давайте за мастером понаблюдаем. Ой, блин, Юля, яке позорище. Боже ты мой, яка школа. Закрывай ее нафиг. Я пришел на куда вообще? Где я нахожусь? Что происходит? Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс. І сьогодні Юлія Висоцька, як ви думаєте, буде проводити майстер-клас. І не просто майстер-клас, а вона відкрила свою кулінарну школу, де буде навчати людей готувати. Це просто, я не знаю, це відео має шанси просто побити всі рекорди. Тому що такого рівня ми ще від неї, напевно, що не бачили. У мене відразу декілька питань. Перше, скільки треба було заплатити цим людям, щоб вони прийшли на навчання до Висоцької. Вірніше, скільки Висоцька заплатила цим людям, щоб вони прийшли на неї навчатися. Тому що, ну, мені здається, навіть безкоштовно туди йти не має сенсу. Тобто це якась афера. Друзі, з вас, як завжди, перед початком лайк, коментар, підписка, дзвіночок. Ну а ми не будемо затягувати, будемо дивити, що ж королева тупих ножів, всія Запорєбріка, буде показувати і що вона буде вчити. Поїхали дивитись. Наверняка вам знакомо выражение «хлеб насущный». Хлеб насущный. А еще вам знакомо выражение «хлеба и зрелищ». Что бы ни происходило в нашем с вами мире, какие бы катастрофы, кризисы ни случались, нам всегда нужно будет есть, просто для того, чтобы жить. И человек всегда будет хотеть. Судя по логике, если уже есть то, что она готовит, то це дуже небезпечно, і це навпаки може трошки або не трошки скоротити ваше життя, то що це небезпечно. Хліба і зрелищ. Так от, о хлібі насущному ми з вами і поговоримо. І, звісно, не тільки о хлібі. Взагалі, що таке кулінарія в сучасному світі? Кулінарія – це гораздо більше, ніж просто хліб, з маслом. Кулінарія – це творчество. Кулінарія на сьогоднішній момент превратилась в огромну індустрію. Я недавно відкрила свою кулінарну студію. Ко мені може прийти совершенно. Друзі, це правда. Юлія відкрила свою кулінарну студію, ви уявляєте? Любой человек и научиться не просто вкусно, хорошо готовить, что-то понимать о еде, а жить по-другому, потому что еда... Не просто, ну, типу, наші люди приходять в кулінарну школу, ну, не просто там навчитись, готувати, смачніше, а жить по-другому. Тобто, уявіть собі, ви не вміли готувати, і тут ви навчились готувати хрючево, ви уявляєте? Це ж зовсім інші речі. Та во многом определяет стиль нашей жизни. Сегодня 4 ученика ждут меня в студии. Я с ними еще не знакома, но нас объединяет главное. Нас объединяет страсть к еде и желание... Нас объединяет главное. Нас объединяет хрючево. Просто здорово жить. Каждый из этих людей пришел в кулинарную студию, потому что им хочется готовить иначе. Им хочется научиться готовить лучше или просто научиться готовить. У каждого своя мотивировка, но дело не в этом. Дело в том, что мы начнем от... У каждого своя, как она каже, мотивировка, але мені здається, що вони не дуже розуміють кулінарні скіли Юлії, тому вони якби, хто не знає, ну то їхні проблеми. Що це за 4 таких стрімала, мені вже самому цікаво подивитися. Простого і будемо двигатися к сложному. Ми будемо готувати масу інтересних рецептів. Ми будемо готувати ризотто, пасту, рибу, мясо. Мы будем запекать, выпекать, делать хлеб, десерты. В общем, нас ждут впереди очень интересные кулинарные открытия. Присоединяйтесь к нам, я думаю, что вам тоже будет с нами интересно. О, привет. Здравствуйте. Я Влад. Артем. Очень приятно. Меня зовут Артем, мне 36 полных лет, я бизнесмен. Меня зовут Влад, мне 24 года, я актер.
Девочки симпатичные. Меня зовут Артём. Девочки симпатичные. Та і хлопаки я бачу. Ну, один там добре, молодий ще зелений, не розумієш. Ну ти-то 36 років, ти вже мав би хоча б розуміти, куди ти йдеш. А може це взагалі всі актери, знаєте, і вони типу прийшли такі, о, що ж будемо вчитися? Ну, я хочу навчитися, а насправді це все постановочка. Дуже приємно, Олександра. Мене звати Олександра, мені 29 лет. Я дизайнер. Мене звати Маша, мені 21 год, і я працюю в гостинице. Це мой. Влад. Влад, это моё, моё. А он я. Моё место света. У меня двое детей, и я хочу научиться готовить здоровую пищу. Я много готовлю для своего мужа. О, ну, дружище, здорову пищу. Зараз ты як навчишься готувати, що бідні діти, двоє дітей. И сына, но, как правило, это традиционная еда, которая повторяется изо дня в день. Поэтому мои макароны... Уже надоели. Помочь тебе, давай. Да. Вам очень идет сзади. Аккуратно. Я не сомневалась. Хорошо, да? Ага, все. Всю жизнь я жила с родителями, и мне готовили мама и бабушка. Они готовили очень вкусно, и я никогда не нуждалась в самостоятельной готовке пищи. Поэтому я не умею ничего. Люблю все новое, экстремальное. Прыгал с парашютом, занимался дайвингом. Захотел стать артистом. Теперь... Ну, Юлю, в принципі, також вчила мама і бабуся, але щось видно, на якісь ланки щось пішло не так. Я артист. Вот решил научиться готовить. Для меня это такое приключение, что-то новое. Ребята, тут уже все готово, по-моему. Готово? Ребята, смотрите, алкоголь. Все готово, уже доставку замовили, зараз придуть, щось там поріжуть, потім накривай поляну. Типа ми приготували. Друзі, терміновий збір для 152-ї окремої розвідроти. Треба 120 тисяч на пускову установку для FPV-дронів. Тому за це, звичайно, від мене та від наших військових чудові подарунки. Ось така купа кулінарних книжок від 100 гривень. Ось такий невеличкий тубус від 100 гривень. Величезний тубус від 1000 гривень. І десь ось тут з'явиться неймовірний подарунок за найбільший донат. Ціла ракета в мій зріст. Тому донатимо, долучаємось до розіграшу, приближаємо перемогу. Слава Україні! Да. Я думаю, що можна відмітити нашу зустрічу. Не дожидаюсь провалу. Надоели фастфуди, не завжди є можливість ходити в ресторани. Ой, ні разу не пользуюсь. І как бы намекаєш, що не треба. І не трогай сюди. Сковородка. Ну тут сковородок теж. Дівчат. То да, вам то, в принципі, може і не знадобиться. Може, то просто все так, аби показати. Ви попали в рай. Ой, хто прийшов? Здравствуйте. А, ура, ура, Юля Висоцька. Ох, я не знаю, це, звісно. Здрасте. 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 Ну що, ви готові, правильно? Ми готові. Да. Нас є сто. Ну, давайте починати. Берем рыбу. Так. Сливками запиваем. Масло. Так. Хлеб. Делаем бутерброд. А где у вас хлеб? Где хлеб? О, класна, до речі, схема. Приходять люди на майстер-клас. І цей, хто проводив, каже, ну що, давайте, що, готуйте. Це, як знаєте, в нашому ресторанному бізнесі є такі дуже схожі ситуації. Ну, наприклад, є бренд-шеф в ресторані, тобто є шеф, який керує чисто рестораном кожним, та займається операційною, навчає команду, стоїть на видачі і так далі. І є бренд-шеф, який, типу, як або він бренд як лице виступає, і він керує, типу, всіма ресторанами холдингу, там, 2, 3, 5. А є ще бренд-шеф операційний, який займається фінансами, який це все рахує, прораховує і, коротше кажучи, веде таку історію. Так ось, є бренд-шефи, які, наприклад, чисто там а-ля як фейс, та? Але вони от, ну, взагалі нічого не шарять. І є такі, яких фішечка. Вони приходять, наприклад, на відкриття пропрацювання нового ресторану і такі, ну що? Давайте, що ми будемо готувати? І там кухарі, і там сушефи починають там накидувати страви. А він, типу, це все організовує, і потім, по факту, нове меню, яке зробив він, хоча це взагалі не він зробив. Отакі є також персонажі. І тут схожа ситуація. Тобто, ну що, давайте, покажіть, що будемо готувати. Хліб, ребята, ми будемо готувати. Хліб впереді. До хліба ми ще повинні созріти. А сегодня мы берем яйца. Когда я увидел, что мы будем готовить яйца, да, мы начнем с завтрака, в принципе, меня это очень обрадовало. Почему? Потому что для меня
Завтрак – самое любимое время принятия пищи. Прежде чем мы возьмем яйца в руки, вы мне скажете, есть ли люди, которые из вас, которые считают, что яйца – это а, вредно, б, от яиц толстеют, с, ну что еще там, ну, аллергия возникает, невкусно, надоело. Есть такие люди? А, ну вы хорошо подготовились, молодцы. Нам все нравится, и яйца, и все любим. Вы, ну, абсолютно... Бо сказали, дивіться, не дай Боже, щось ви не то ляпнете, щось буде не так, голова з плеч. Прав, тому що яйця – це дійсно унікальний продукт. Давайте так, ми не будемо просто так лясо точити, ми почнемо одразу працювати, і потім займемося обговоренням того, вообще, що таке продукт яйця. Где лук-порей? Хто знає, як виглядить лук-порей? Вот она. Значить, ми беремо нож і нарізаємо порей тонко-тонко. Колечками, да? Да, Влад. Можно колечками. Хорошо. На самом деле, лук-порей удобнее всего резать колечками. Подождите, возьмите сковороду. Насправді, найлегше всього різати його напівкільцями, тому що менша площа, і, типу, це зручніше і швидше. Бо цибуля порей попадається, ну, така більш товсте стебло, і тоді його різати не дуже зручно тонко. Так що ви... І плюс, коли ви цибулю порей берете, вам же ж треба промити її всередині. А як ви її промиєте, якщо ви її не розріжете навпіл? Таке питання між листочками. Тому зручніше розрізається навпіл, так під водою гарненько всюди промивається і вже потім нарізається. Зажигаем плиту. Пока плита... Да, слушайте, забудьте про то, что есть какая-то невероятная техника нарезания. И только кто правит... Да, вот не отрывая нож вот таким движением. И только те, которые прорезали 2 тонны лука, имеют право подходить к плите на вытянутую руку. Нет. Режьте как удобно. Просто. Никто на вас не смотрит. Ну, действительно, що вас ще буде хтось навчати різати? Ну, ви що, забули, куди ви прийшли, чи що? Боже, я такий сюр. Тільки я дуже внимательна. Я би, наприклад, якби у мене була кулінарна школа, я би почав, напевно, що з того, що перше, техніка безпеки. Чи помили ви руки, чи якими ви там руками то все ріжете, чи вмієте ви різати, як правильно різати і так далі. Техніка. До речі, хто не знає, як правильно різати ножем, у мене на каналі є в розділі «Корисно від шефа», як правильно нарізати, як тримати ніж, як безпечно різати. Обов'язково подивіться. Лук-порей, естественно. Просто дело в том, что он мягкий на вкус. То есть он не такой ядреный. Никто, вот девушки, косметика спасена. То есть мы такие прекрасные и останемся. Глазам на свидание спасти. Можно пойти потом? После лука ты не можешь на свидание пойти, я не понимаю. Что тебе мешает? Я обычно не хожу после лука. Да. Либо лук, либо... Нет. Ну, я переживаю, що після цих страв ти взагалі, тобі буде важкувато взагалі кудись ходити далеко від туалету. Тому будь обережніше. І плюс, Юля, ну це ж кулінарна школа. Ну, там ти готуєш вдома таким ножем. Ну, але ж тут, в кулінарній школі, ну ти ж могла взяти нормальний ніж, а не от такий от якийсь курдуплик. Ну як так? Естественно, его можно заменить любым другим луком. Более того, прекрасно совершенно дополним мы его еще с вами зеленым луком. В чем фишка лука-порей? Он очень сладкий. В любом луке есть, вообще в любом овоще и фрукте есть определенное количество сахара. Поверьте или нет, в лимонах сахара тоже достаточно. Потому что если вы возьмете половинку лимона и положите на хорошо разогретую поверхность, там гриль, я не знаю, или просто сковородка, то она станет черным. О чем нам говорит черный свет? До речи, ось заметив, ну, два момента. Перший. Техніка безпеки, з якої я говорив почати. Обов'язково під дошку, обов'язково, треба підкладувати або вологу серветку намочити, покласти на неї дошку. Щоб не було такого, знаєте, ковзання. Тому що зараз, бачите, цей хлопака ріже, а в нього дошка ось так ходить. Не дай Боже, дошка піде, хоп, і, ну, і типу, пальця немає частини. Ну, я не розумію, що 10 спроб є. Але, ну, все рівно, кожен палець важливий. Це перше. А по-друге, цибуля порей, вона, ну, не солодка, вона має такий специфічний цікавий смак. Карамелізація йде. Правильно. А карамелізація йде тільки в якому случаї? Якщо сахар їш. Ну, слушайте, ви все умні, що я вам тут розказую? Давайте ви мені що-небудь розказуєте. Я все. О, слушайте, да у нас как ви... У нас появився отличник. Отличников лупили вообще в моє детство. Вот, да. Да? Їдемо далі. Лупілі. Ну так бери його собі за помічника, типу, мені здається, досвіду в нього. Ну, плюс-мінус, як у Висоцької. Чим?
Нормально? Вот такая чайная ложка сливочного масла. А плита подкупа почему? А вообще же говорят, Юля, что на сливочном масле нельзя жарить. Это правда? Необходимо совершенно. Ты расскажи это французам, что на сливочном масле нельзя жарить. Я на тебя посмотрю. Добавляем сюда. Опа! Тут уже починаються такі провокації. Каже, а взагалі-то не можна смажити. Там можна смажити на вершковому маслі. Це нормальна історія, коли ви його нагріваєте. З'являється такий карамельний класний смак. Але температура задимлення невисока в масло. І тому воно починає диміти, і це якби не ок. Тому завжди вершкове масло підмішують, наприклад, соняшниковою олією або з іншою олією, для того, щоб не було диміння і нормально все смажилось. Тому от зараз, наприклад, Юлія Висоцька якраз і використовує цю техніку і хоч щось корисне. Але чи вона про то каже? Не знаю, зараз побачимо. Чайну вже ложку олівкового масла. А сочетание оливкового со сливочным, а аромат, как ты вообще мог это, ты чувствуешь какой запах? А, там просто про аромат, я понял, тобто там не про температуру задымления, а там взагалі просто про ароматы, потому что, напевно, Extra Virgin трошки заплатили. Походят сейчас. Вы знаете, что если человеку не давать сливочного масла, особенно если маленькому человеку не давать сливочного масла, он расти не будет? Потому что холестерин, который, кстати, содержится и в яйцах, совершенно необходим для роста. А вы знаете... Це яка взагалі? Железна лопатка? Та клеток. І нервних в тому числі. Ви розумієте, діло, проблема зі здоров'ям, мені кажуть, саме головне, вона в чувстві міри. Візьмемо Америку, наприклад. Люди, які живуть взагалі, по-моєму... Ні, не залізно. Все ок, Юля, тут ок. На продуктах, на яких написано ні жира, ні сахара, ні солі, одна хімія. І візьмемо Францію. Которые люди, которые едят хлеб со сливочным маслом с утра, красное мясо на ужин, запивается все это красным вином. Но почему-то худые, здоровые живут очень долго. В чем дело? Значит так, ребят, ну что, это же просто, мы же просто лук жарим. Мы же еще ничего такого, у нас ни суфле не происходит, ничего. У меня уже суфле в кінці произойде. Вот, ну... Також цікаво було б, на якій температурі смажити цибулю, як її смажити, скільки її смажити, до якого кольору, до якого стану. Не беседа. Моя сковородка не похожа на остальные, почему? А это все дело в таланте. Влад, ну никуда не денешься. Да, конечно, я не ожидал, что будет так все динамично. На самом деле, как будто бы ничего сложного не было. Но я вот убедился в том, что я действительно полный профан вообще. Что я даже какие-то элементарные вещи, у меня какие-то заминки, какие-то неполадки. На самом деле, слушайте, шутки шутками, а готовить может совершенно любой человек. И вот мы с вами сейчас взяли один рецепт, он очень простой. Поверьте мне, вкус будет слегка отличаться у нас у всех. Но это не значит, что у кого-то будет лучше, у кого-то хуже. А знаете, чему буду відрізнятися? Тому що готують не по грамовках. І тому я завжди раджу слідувати грамовкам. Ці ваги, ну скільки вони там коштують? Ну вони ж не дорогі. Але ваги допоможуть вам мати завжди однаковий результат. Не так, що ви на око один раз приготували так, смачно, інший раз щось не вийшло, потім вийшло ще смачніше. Ну коротше, грамовка дає можливість готувати стабільно, якісно, і однаково постійно кожен раз. Якось так я сказав закручено, але суть ви зрозуміли. Значить, смотрите, коли ми жаримо наш парій, у нас задача, щоб він не згорів. Потім у нас задача, щоб він став таким м'яким і, знаєте, таким от хлипким. От вам видно? Хлипким? Хлипким це який? Яким це хлипким? Хрупким чи липким? Хлипким. А у вас він зелений, а у мене коричневий. Ну, так теж буває. Так теж буває, коли плиту включити на максимальну температуру і смажити цибулю. Буває. Буває коричневе, буває чорне. По-різному. Юлі та не знати про це. Ні, все прекрасно, все прекрасно, все прекрасно. А, вам просто масло було жалко. Чайную ложечку зробила. Ну, у вас така, ну, розумієте, чайна ложечка, вона, звісно, якщо б ми її мірили в грамах, то ми б з вами... А ви яке масло додавали? Вот это, да? Ну, посмотрите, разве... Посмотрите, вот это где чайная ложечка была взята? Чайная я даже не вижу. Ложечка. Это, по-моему, для... Такая чайная ложечка... Это маленькая чайная в этом ложечка. Самом, в этом ну, самом... Вот на ней даже видно, что она не полная была. Mm-hmm. Вы понимаете? Ну, как же так можно? У меня все прекрасно, Юль. У вас все замечательно. Ну, все замечательно. Смотрите, как у меня... Так, больше никто масла не пожалел? Не-не, все нормально. Нет.
Так. Отлично. Бачите, Юля, вона заігрує тільки з молодим пареньком, а того, ну, їй не цікаво, в неї є свій такий самий. Наш парі практически готов. Так, і тепер ми беремо зелений лук. Значить, я вам скажу, я люблю зелений лук порезаний по діагоналі. А так как я здесь главная, режем все по диагонали. Нет, я вам скажу, мне кажется, что в данном случае китайцы правы, потому что способ нарезки, он влияет не только на эстетическую такую. Нарежем по диагонали. Да, як хочеш, ріж. Мені здається, в тебе і ніж тупий, і цим маленьким ножем взагалі незручно різати. Воно просто чавить цю цибулю. Ну що це таке? Хоч по діагоналі, хоч по вертикалі, хоч по горизонталі. Сторону блюда, да, вот, которая не, ну, очень важна, когда мы видим вот, что-то красивое, нам больше его хочется съесть. Правильно, Влад? Да, безусловно. Да, безусловно. Это про меня. Те, кто порезали лук, отправляем его к парею. Я бы все-таки хотела узнать, вот, зачем вы готовите, для чего? Дело в том, что мне повезло родиться в кавказской семье, поэтому до сих пор моя жена воюет с моей мамой, потому что мама считает, что чем больше сливочного масла ты положишь в кашу, тем она будет вкуснее. И мама права. Как это приятно слышать моей жене сейчас. Нет, ну, в общем, у вас задача научиться готовить здоровую еду. Да. Понятно. Нет, я согласна совершенно, что, безусловно, вообще еда – это такая вещь, которая действительно и лечит, и калечит. Твоя, Юлия, точно, больше калечит, ниже лечит. Значит, вот смотрите, вот это у нас травки. Это смесь травок, это, ну, могут быть прованские травы. Вот такие вот сухие. Понюхайте обязательно. Но чтобы понюхать, не так, нет. Возьмите пальчиками, разотрите. Потому что от тепла ваших пальчиков... божественно. Да? Совсем другой запах. Совсем другой запах, конечно. И вот теперь, в принципе, любые приправы. Соль, перец, травки. Это все дело вкуса. В общем, щепотку этих травок... Що за травки? Які травки входять туди? Просто любі. Додавайте і все нормально. В аптеку пішов, ромашки взяв, насипав. Це теж травка. Смакота буде. Добавляємо к нашому луку. Беремо вот таку форму. Прямо на дно. Наш лук. Ложкою. Ну як так? Ну не робіть так ніколи ложками залізними по тефлону. І отак, коли масло оббиваєте, також не робіть, тому що на стінках же ж також тефлон, воно ж по всій поверхні, ви ж його шкрябаєте. Я просто такий дотошна людина, дуже десь там, не дай Боже, щось подряпалось, я вже, ну, трошки розстроююсь. Ну, стараюсь все, щоб було чотенько. Так, солим, перчим сюди же, по чуть-чуть, тому що завжди краще, коли не досол на столі. Соль совершенно нам необходима. Абсолютно. То есть без соли не может быть тоже здорового человека. Теперь? Не згоден я з цим. Завжди треба доводити по смаку кожен компонент, який ви готуєте. Наприклад, в мішленівських ресторанах взагалі немає солі і перцю. Тобто там кожна страва доведена до ідеального смаку. Розумієте? Звичайно, що якщо ви, наприклад, не їсте там багато солі або любите більше солене, то це інша історія. Ви собі там досолюєте або просите там в ресторані чи де, що вам там менше солі, будь ласка, подадіть. Хорошо. Все, тоді вже кухар готує. Ну як по смаку, а трошки менше. Ну, ось і все. Але має страва бути доведена, бо, ну, і коли ви готуєте, треба готувати так, щоб ця страва сподобалась максимальній кількості людей. От і все. Тому робите такий смак усереднений. Ми беремо і розбиваємо сюди два яйця. Прямо внутрі. Вот таким вот образом. Раз. Одно яйцо. Два. Второе. І виходить у нас два таких радісних, удивлених жовтих глаза. А у мене розплелось. Попробуємо спасти. Ми візьмемо окрему таку ємкость. И научимся бить вот так, ножом. Сверху только, чуть-чуть, вот таким вот ударом. Берите яйцо, бейте. Ще й ножом цією стороною там, де різати. Ну, типу, вже вдарити іншою стороною, вдарити об бік цього. Вот. А теперь аккуратно розкривайте. Вот. Нет, вот
туда. Вы видели это аккуратно? Да, я даже не умею разбивать яйца, потому что всю жизнь я жила с мамой и бабушкой, которая готовит просто великолепно. И они меня баловали, конечно, мне просто не было нужды. Но сейчас я решила, что пора браться за ум. Ну, це ти своєму хлопцю скажеш, коли він скаже: «Анжела, ну приготуй щось поїсти». І ти скажеш: «Та я не вмію навіть яйця розвивати». Він скаже: «Поняв, все, чек, речі зібрав і пішов». І починайте вчитися готувати. Акуратно, це значить от так. Ну я вже зроблю вам одразу сюди раз. Ну і ви давайте, ні, смілость міста бере, давайте. Єс! Аплодисменти. В кулінарній школі Юлії Висоцької вчать, як правильно, безпечно, елегантно вбивати яйця. Молодец. Все прекрасно получилось. Вы так аплодировали, у меня поплывается. Ну что, будете выливать? Да нет, мы не будем. Тебя мы спасать не будем, мы тебя и так оставим. Все у нас прекрасно и красиво. Теперь, смотрите, я даже не буду измерять. В принципе, это там где-то 3-4 столовые ложки сливок. Вот с одной стороны и с другой я подливаю. Значит, солить можно сейчас, можно, конечно, потом, когда уже будет готово. Но вы знаете, что происходит с продуктами? Какие-то продукты категорически, мы это еще все будем как бы проходить, категорически нельзя солить до готовки, приготовления. Какие-то просто совершенно необходимы. В данном случае можно и так, и сяк. Можно сейчас посолить, можно потом. Можно взагалі не солить. Том. И перчик тоже. И чуть перчика. Ну, кто... До речі, цікавий момент з приводу жовтків і соління їх. Коли ви готуєте окату яєчню або там глазунья, вона ще називається, то краще сіль додавати на сковорідку. Тому що якщо ви додасте сіль на жовток, то жовток покривається такою білою плівкою і типу потім воно негарно виглядає. Тому завжди такий лайфхачик. Треба солити окату яєчню, там просто сіль на сковорідку і вже на розігріту, і вже на неї вбивати яйце. Любить. Можна без перчика. Ні, люблю, щоб з перчика. Ну, саме головне красиво, розумієте, ці крапинки. Так. Какая красота. Все, що нам тепер потрібно, нам потрібно взяти там противень настоїть. Духовка у вас розігрета, правильно? Угу. Да. Противень стоїть в духовці. Мы берем вот эту прекрасную формочку, отправляем в духовку. Вы все аккуратно выдвигаете противень. Для аккурат, этого мы правильно берем специальную варежку. Выставляем? И выставляем. А оставить открытый? Оставляйте пока открытый, потому что нужно долить сюда вот воды. Так, чтобы у нас получилась небольшая водяная баня. А вокруг? Я вам скажу, что происходит. Во-первых, вода... Взагалі що? Що це таке? Це... Суфле, не суфле, на що там ті вершки, до чого там та вода, що це за страва така, взагалі не розумію. Не даст. У нас нічого знизу не пригорить, тому що вода не даст. Знизу нічого не пригорить. В духовці з обдувкою і тенами зверху. Знизу нічого не пригорить. Це просто... Ви просто вдумайтесь, ну я в шоці. А во-вторых... Этот пар, который будет идти от воды, более нежная получится структура, и сливки не свернутся и не станут омлетом, а останутся вот таким кремом. Вы наскільки збираються ті яйця готувати? Ну, там буквально одна, а там дві хвилинки, і вже жовток, ну, треба діставати, що він був рідкий. Чи вона хоче зробити його твердим? Так. Юля, хотел спросить. Да. Ну, все-таки вот те ингредиенты, которые мы здесь используем, яйца, сливочное масло, сливки. Неужели это все как бы абсолютно... Я вам скажу, ребят, вообще, вы понимаете, я не верю в калории, я не верю в то, что там, да, вот человек садится на диету там, или вот можно ограничить себя в питании. Я верю в то, что можно все, но надо знать меру, и еще я верю в физическую нагрузку. Но я не диетолог. Я також розумію, що можна їсти все потрошку, але ж, типу, якщо ви їсте вершки, яйця, вершкове масло, купа, воно таке все жирне, то ви уявіть, скільки вам треба фізичної нагрузки, скільки вам треба спалити калорії, щоб просто відпрацювати тільки цю страву. Этом отдельно. Все-таки у нас сьогодні тема яичная, і поэтому я хочу вас научить, я считаю, просто шедевр приготовить. Ви знаєте, що таке яйцо пашот? О, а це вже цікаво, яйцо пашот. Да, я слышал. Розказуй.
Это яйца, которые приготавливаются... Я просто их ел, я видел, я не готовил. В таком как бы мешочке желток, а вокруг белок. Это достигается, по-моему, когда ты варишь это в воде с уксусом, по-моему, с подсоленным. Правильно? Вот вы понимаете, какие у нас кадры. Да, мне кажется, что самый сильный кулинар среди нас – это Артем. Так, мені здається, що просто ви всі не шарите, бо Артем, в принципі, сказав правильно, але якщо от прям до дрібниць вже розбирати, то краще сіль не додавати в воду при варці, тому що сіль розкидає білок. І плюс білок розкидає не свіже яйце. Тобто, якщо ви берете не свіже яйце, у вас не вийде гарний пашот, як би ви його не готували. А потім в кінці ви собі там підсолили, підперчили олійкою, збризнули. Супер. До речі, як варити яйце пашот, є у мене також на каналі в сніданках. І в розділі корисне від шефа прям технологія, як правильно варити ці воронки. Це все нічого не треба. Дуже просто, за хвилину можете дізнатися. Тьом, тому що взагалі, в принципі, я вважаю, що мужчина, звісно, ну от у них як врожденне це. Женщина должна, наверное, ще научиться готувати. От як Юля, наприклад, смотрите. Юля просто удивительно навчилась готувати і вас тепер вчить. Ну це геніально просто. Юля – це королева, я не знаю, приготовлення. Удивительно. Ми беремо по яйцю. От, кстати, яйцо пашот, во-первых, оно совершенно потрясающе смотрится в салатах. Наломил, оно растекается. Во-вторых, вот просто на куске хлеба жарю. Наломил. Береш яйцо і ламаєш, чи що? Ти, ну, надрізав чи як? Наломил. Запоребриковские фразочки. Вот никакого масла не надо, потому что желток так пропитывает хорошо хлеб, тост какой-нибудь, тоже прекрасный завтрак. Кстати, вот между прочим, свежесть яйца определяется тем, если желток круглый, видите, у нас у всех они круглые, да, не плоские. Это значит, это свежее яйцо. Но при том, это миф, что яйца нужно есть... Плоское яйцо, круглое, плоское, желток? Честно, блин, первый раз про такую фигню я чую... Ну, це... Друзі, ну якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і, звичайно, поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую. Там от сьогодні куриця снесла, ах, от бабушки свеже яйцо. Яйцо должно созреть от 3 до 5 дней. Вот тогда эти яйца самые хорошие. Так. Ну, возвращаясь к нашему, как, нам нужно дождаться, пока вода закипит. У вас все хорошо работает? Да. Ну, у нас сейчас у все. Нас вот, у нашей пары все замечательно. Наша пара. Наша пара не кипит пока. Ваша пара не кипит? Вам не хватает огня любви, я считаю. Так, и соль. Солим воду. Пять раз. Це скільки там соли? Півграма? На скільки води? Значить, ми беремо і от столову ложку уксуса. Це в кипящу треба, так? В кипящу воду додаємо. І ми от так от розганяємо воду венчиков. Смотрите внимательно. У вас є ця можливість понаблюдати за мастером. Да, пойдем. А ну давайте за мастером понаблюдаємо. Ну всі підійшли, як то кажуть, к мастеру. А ці воронки, ну... Мені не подобається з цими воронками готувати. Можна ще там в ресторані іноді дехто ставить кільце оце для гарнірів, знаєте, залізне. Туди вбиває яйце, хтось в пакет його заматує, в вакуум кладе. Ну це все суєта, це взагалі не потрібно. Просто берете свіже яйце і готуєте по моїй технології. Хто не хоче дивитись, я вам розкажу. Просто довели воду до кипіння, додали 30 мл оцету на літр води. Звичайного 9%. Довели до кипіння. Потім воду, до такого, до бурного кипіння. Потім виключаєте воду, берете яйце і отак його обережно вбиваєте прямо над, от прямо навіть трошки дотрагуєтесь до води. Все. Потім яйце впало, ви додали трошки води, температурки, так, потужність. Ложечкою обережно під яйцем провели, воно булькнуло. Все. Хвилина, яйце у вас готово. Середня температура, або, наприклад, якщо в ресторані у нас немає там багато часу, за пара, сніданок, все. Ви отак поклали, булькнуло, воду кип'яток відставили, все. У вас є там пару хвилинок, 2-3, поки яйце своє буде потихеньку готуватися, ви можете там зробити інші справи. А ще найкращий метод – це готувати яйця взагалі в сувіді, прямо
в такому, знаєте, в шкорлупі. Є класна технологія. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, і я з вами поділюсь. Туда, пока. Разогнали. И получается такой водоворот, в который я вот так вот аккуратно выливаю яйцо. И вы видите, благодаря этому водовороту белок сворачивается вокруг желтка. Вот сейчас нужно уменьшить температуру где-то до пятерочки, например, чтобы оно не бурлило. А через сколько мы вытаскиваем? Через сколько мы яйца вытаскиваем-то? Уже треба их вытащить-то. Вот. А бачите, белок раскинувся. Ну, тупо ці нитки. Це якраз за того, за цієї воронки. Вона все одно розкидає, воно не гарно. Вам треба потім ці всі оці штуки відрізати і, короче кажучи, це не ок. 2-3 минутки. Смотрите. Вот оно, буквально сколько сейчас прошло минут? 2. У меня готово. Но зависит ещё от того, какая степень жидкости вам нужна, потому что его тоже можно сделать. Та ні, воно ще сировате, Юля, ну куди воно готове? Взагалі білок має повністю бути готовий, розумієте? Якщо він сопливий, то це, ну, це не ок, це сире яйце. Коли в ресторані приносять страву і білок такий, знаєте, сопливий, ну, в мене дружина взагалі таке, ну, взагалі не їсть. Я ще, типу, можу з'їсти, але, ну, все рівно мені не подобається. Білок має бути готовий, а жовток має бути рідкий. Тобто ви, коли на яйце натискаєте, то ви відчуваєте, що білок пружний, а жовточок рідкий. Ну, це ж легко перевірити. Більш крутий. Юль. А если у ребенка, возможно, аллергия... Перепелиные яйца не дают никакой аллергии вообще. Их тоже по той же самой технологии. Аллергия на яйца, кажу, перепелиные яйца не дают аллергии. Ох, боже ты мій. Один из европейских аллергенов, типу, це яйца. Вони любі яйца, це аллерген. Боже, Юля, ты что ты мелешь? Технологии можно абсолютно, приготовить. Абсолютно, абсолютно. Перепелиные яйца пашот выглядят очень эффектно. Более того, перепелок не бывает сальмонеллы. Они вообще, их, ну, как бы, вообще безопасны, их даже можно сырыми есть. Так. А курицей не можно, да? Значит, так, что там у нас с чудесами? У меня разлетелось. Мое чудо. Арт-яйца. Так, арт-яйца. Я решил переделать. Нет, вы понимаете, правильно, переделать можно, но это тоже можно спасти. Ну, конечно, к сожалению, оно получилось у нас немножечко, мне кажется, вкрутую. А так как мы уже договорились, что самое ценное у нас в желтке. Я яйце. Просто думал, что оно все должно. А наше? Может, наше чудо, возможно. Сейчас мы попробуем. Но... Вам нравится фаткуль? Ну, замечательно. Честно говоря, на мой вкус сыровато. Ну, ты же сам хотел чудо. Что ты скажешь? Вот так вот. Конечно, ну, намокла немножко перчатка. Давай, друг, давай. Вот. Вот так вот. Тем более, когда у вас не две руки, а 8 здесь. Это как раз чудо Власи. Влад, куда плавит чудо? Чудо Влада. Нет, это не чудо. Чудо у нас там. Бутылку давайте ставьте. Ну, класс. Просто. Сейчас у меня уже есть острое желание что-то сложное приготовить. Но, конечно, безумно интересно. Я понимаю, что мне надо много чему учиться. Это кажется на самом деле, что там все так просто, что мы делали. На самом деле не так все просто. Как? Ну, смотри, неплохо получилось ты номер 2. Да? Мне кажется, и что да. И по цвету вроде не сырой, да? Да, абсолютно. Это очень вкусно. Очень вкусно. Прекрасно. Значит так, ребята, вы... До речі, забув ще сказати, яйця пашот, після того, як ви їх в оцеті приготували, обов'язково треба промити в теплій воді, звичайно, без нічого, для того, щоб змити цей оцет. Тому що, коли ви кладете його відразу в страву, а яйце напитує цей оцет, і, ну, типу, кисле, ну, не прикольно. Тому обов'язково треба промивати. Пробуйте яйця, які у вас зі сливками, пробуйте свої пашот. И смотрите на меня одним глазом. Ну, лучше двумя, конечно, но, в общем, как получится. Так, вода, которая у меня кипела, я никуда ее не снимаю. Она остается у меня прямо там. И продолжает кипеть. На эту кастрюльку получается это водяная баня. Сюда я добавляю, не пугайтесь, чуть-чуть сливочного масла. Дальше я беру 2 яйца. Кто знает, сколько калорий в одном яйце? Если уж мы говорили вообще вот о здоровом питании. Артём? 5. Ну, к сожалению, не 5, но от где-то 45 до 60. Короче, упустимо цієї умності. Вона зареготує scrambled eggs. Тобто або яйця бовтинг. Або, ну, типу, всі знають, що таке scrambled, я думаю. Чи бовтинка. Короче кажучи, є 3 види приготування скрамбла: американський, французький
та англійський. В мене на каналі в розділі «Сніданки» я показую, як готувати кожний, чим вони відрізняються і як зробити реально смачні, класні яйця. І там ні в якому випадку немає ніяких вершків, сметани, молока. Чому? Тому що вони відсікають вологу. Тобто максимум, що можна додати, це вершкове масло. Все. Тому що і це перевірено в ресторані, спробуйте приготувати. Ви коли в ресторані, наприклад, викладуєте скрамбл екс або бовтанку на тарілку, і там є або сметана, або вершки, то ви, як тільки поклали ці яйця, починаєте сервірувати інші компоненти, у вас на тарілці купа вологи, вода потекла. Оце називається відсіклась волога. А коли ви приготували скрамбл екс чисто на вершковому маслі, можна ще крапельку трюфельної олії додати або трюфельної пасти, це вже такі тонкощі, але це просто дуже смачно. Ви викладуєте їх на тарілку, а у вас нічого не тече, тому що яйця не відсікається, все тримається купки. Це такий також вам лайфхак. В зависимості від розмірів яйця, тобто це нічтожно мало. Венчик, і починає отак от збивати. Готовиться это вот с небольшим количеством, значит так, сливочного масла, сливок. И теперь нужно немножечко посолить и поперчить. Вот как раз в тот момент, пока яйца... Це, до речі, так, якщо вже поумнішать, французький метод приготування. Яйца еще у нас жидкие. Понимаете, у них состояние, в чем тут вся фишка? Показала дівчинку, як вона їсть. І щось вона не дуже задоволена. Ну, уявіть собі, смажена цибуля, порей, два яйця, трошки солі, вершки, все. Як же це смачно, яка ж це смакота. А, і ще травки якісь там, непонятно які. Якщо б ми це робили на сковородці, що, звісно, швидше, то вони б швидко схватились, і не було б вот этой заварної консистенції, практично кремової. Вони не сохнуть. Они готовятся вот таким вот образом, понимаете, мы их вот так пошевеливаем венчиком, убираем. Ну, як це не смішно би звучало, але тут вона права. І в цьому і різниця. Але не хочу казати, хоч ви от реально подивились ці три методи на моєму каналі, чим же вони відрізняються і як їх готувати. Англійський, американський і французький. Вот то, що вже приготовилось от края, і таким образом не даем засохнуть вообще ни клочку яйца. А подается в таком же жидком виде? Я это очень люблю, честно говоря, с круассаном. Вот если взрезать вот так круассан, его тоже немножечко под грилем разогреть, выкладывается сверху эти яйца, дальше можно положить там, я не знаю, кусочек авокадо, кусочек огурчика или... Блин, тебе запитали, воно рідке подається чи ні? То ти поясниш, що воно зараз рідке, але воно стягнеться, лецитин, жовток, жир, який там є, він запрацює і стягне цю всю консистенцію, воно буде підтягнуте, а не рідке. Ну людина, він стоїть в недоумінні і очах, думає, блін, а в тебе не запитав. Тьомка слаботолёная. Прекрасно. Совершенно. Ну, так получается такой совершенно, знаете, такой завтрак, под который нужно пить шампанское. Это не каждый день в жизни бывает. Ну и такие моменты. Надо быть готовым, правильно, ко всем жизненным неожиданностям. Можно посмотреть? Что-то они якось так ухмылочки в них на лицах. Походу, они уже начинают розуміти скилл Высоцкой. А можно посмотреть, да. Посмотреть можно подойти. Смотрите, видите, какая кремовая консистенция у нас с вами получается. Вот, собственно говоря, вот это действительно еще одна минутка. Хлеб, да. Хлеб. Я действительно люблю очень хлеб золотистый. Вообще, мне кажется, что золотистая корочка, это вот, правда, очень возбуждает аппетит. Ну, знаем мы, Юля, не золотистые корочки, как она любит. Все золотистое, або я бы сказал, черное. Я скорее за то, что пережарено, чем недожарено. Ну вот, ребятки, собственно говоря, это та самая консистенция, которая и должна быть. Когда готовится scrambled eggs, они бывают гораздо более плотные. Вот у французов они вот именно такие жидкие, похожие на кашицу, я бы сказала. Ну и вот теперь мы это выключим. А вот это выкладывается на... Блин, ну це капец. Боже, яка дичь. Ну це вообще, що це за рідка фігня? Не має бути таке, воно дуже рідке, воно не підтягнуте, треба ще було пару хвилинок його стягнути. Напевно, що час піджимає, але ти взяла самий довгий метод. Найшвидший – це американський. Ой, блін, Юля, яке позорище, боже ти мій, яка школа, закриває її нафіг. Тост? В принципі, якщо ви любите більш таку, ну, от, крутую, скажімо, яєчну структуру, нічого не... Боже, це просто, ну, що це за жижа? Мішає подержати це подольше, уварити. Ну, мені, от, мені кажеться, що взагалі весь смисл... Именно... Це в шоці, подивіться.
Подивіться на цього в зелений. Він взагалі варений. Він думає, я прийшов на куди взагалі? Де я знаходжусь? Що відбувається? Но вот в том, что это очень нежное, знаете, как вот соусом с каким-то. Рыба может быть любая, действительно, и копченая скумбрия, и кусочек селедки, и вообще все, что угодно. И вот укроп очень тут, кстати, очень-очень. Ну вот, собственно говоря, бруе или бруят, как говорят в Провансе, готово. А теперь, друзья мои, вы остаетесь сами, одни. Это готовить. Я прихожу, мне покажете, как у вас все получилось. Вперед! Боже, экзамены. Какой же это экзамен? Это не экзамен, это проявление творчества. Я в вас верю, у вас пашот получился. Саш, о чем речь? Все, давайте. Ну вот сегодня я получила абсолютно очевидное подтверждение, что готовить не только может каждый человек, не только способен каждый человек, то вообще в принципе люди хотят вкусно есть. Люди хотят приготовить что-то такое, чтобы не даже удивить своих близких, это понятно, но удивиться самим. И это счастье, которое я видела в глазах сегодняшних моих студентов, замечательных, талантливых, я очень рада, что они, у них такие горящие глаза, что им так хочется научиться. Но самое главное, мне кажется, что вообще вот это стремление к тому, чтобы создать атмосферу вот такую на кухне, оно идет от того, что люди просто наслаждаются жизнью. И вот это, об этом забывать никогда не надо. Потому что наша задача прожить каждый день, как будто бы это единственное день нашей жизни. Я на этом настаиваю. Ну куда вы все так быстро все делаете? Я ничего не успеваю. Да, все-таки мужчина. Блін, ця музика, звичайно, на фоні. І коли ви, напевно, будете дивитись відео, ви замітите, що деякі моменти відео, вони, ну, звук трошки не ок. Це все тому, що недалекі якісь люди, які робили відео і роблять відео Висоцькі, вони не розуміють, що ця музика, в основному, вона ще й без авторських прав, чи, верніше, коротше, її не можна ставити. І її приходиться вирізати на моєму монтажеру, притрушувати, це все, ну, зробити. Коротше, геморой. Все із-за того, що... І плюс, це ж дивитись відео, ну, не прикольно, коли у вас музика лабає на все. Ви ж не чуєте, що люди говорять. І от зараз, от якраз це відбувається. Мене це капець як бісить. Ну, я не знаю, як це може бути. Ну, да, дивись, ви ж бізовий об'єм, треба його швидко приготувати. Приготувати, а? Потім... Футбол и пиво. Слушай, у меня треснуло это. Авария. Обалдеть. Ну, я немножко перепугался. Я, во-первых, сразу забыл, что нужно кладать. Ну, конечно, блин, скляный посуд. Це небезпечно ставити, він же нагрівається. Ну, для цього є в професійних школах миски. Нержавіючі миски, які ви ставите, і вони класно тепло пропускають і швидко там все готується, ніж скло, поки воно нагріється. І от, будь ласка, цього мужичка воно тріснуло. Власне, які там інгредієнти, став підсматривати, що тому ребят. Добре, що воно просто тріснуло, а не бахнуло і не полетіло скло в очі. Вся пайдика у меня тут. Что у тебя получается? Ну а куда это деть? Да, как? Давай, мы сейчас тебе сюда. Давай. Ты мне тогда пока перемешь. Мне было очень приятно, потому что ребята мне тоже помогали. Когда у меня что-то не получалось, когда у меня возникали проблемы, потопы и так далее. И это было действительно приятно. Французский бог. Ой-ой. Ой-ой. Все-таки есть бог на кухне. А почему миски треснули? Плохие миски. Так, тому що не можна ставити такі миски на, ну, взагалі в них гріти. Ну, це не для того миски. Я дуже розстроївся, звісно. Ну, мені сказали, в чому була проблема. Не треба було бити венчиком по тарілці, а вона від цього лопалась. У мене теж лопнула миска, просто... Да, венчик. Це як треба тим венчиком бахнути по скляній тарілці, і що це має бути за який це венчик тяжкий, щоб воно тріснуло. У него лопнула она два раза, у меня один, то есть 2-1 в его пользу. Артем, у Юли-то не треснуло? Почему у нас с тобой треснуло? Ты знаешь, потому что, наверное, Юля нас учит готовить, а не мы, Юля. Потому что, напевно, вогонь вы бахнули самый высокий, и реально из-за температуры все воно лопнуло. Почему так долго? Мне казалось, у Юли было быстрее. Бо спочатку треба нагріти воду, а вже потім ставить ту миску. Меня готово. Ну що, мої талантливі, геніальні? Я все зроблю. Це моє? Так, це моє. Ура! 5 з плюсом. Так. Це моє. 6 з плюсом. Так.
Рассказывай. У меня лопнуло две тарелки. Ну, это же гениально. Вы абсолютно, вы просто... Дайте, оставь на свое место, а то я так чувствую себя как-то... Да, вот тут так скажу правильно. Я хочу вам сказать, что вы просто молодцы. Во-первых, то, что вы пришли сюда, это говорит о том, что вы любите жизнь. Потому что я абсолютно убеждена, что готовить может каждый человек. И вы, молодой человек, тоже можете готовиться. Пока мне не верится. Мы не вешаем носы, мы идем вперед, и впереди нас ждут прекрасные открытия. Все. Позорище. Навіть яйця не змогли нормально приготувати. Ну що це за... Пишіть ваші враження, друзі, як вам? Бо я, чесно кажучи, в шоці від цієї кулінарної школи. Кого хочете, щоб я прокоментував в наступних випусках, не забувайте, друзі, обов'язково про донати. Треба допомагати нашій армії. Кожна гривня 2-5-10 важливі. Треба зараз закрити збір на таку пускову станцію для FPV-дронів, для того, щоб наші хлопці могли робити більше гарних справ і приближати нашу перемогу. Подивіться відео, які у вас ось тут виб'ють. Вони цікаві, корисні і навіть смішні. Ну, а я буду з вами прощатись. Всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу. Ваш шеф. Па-па.